Вітаю. Час новин. Сьогодні не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. З 9 до 13 години за адресами вулиця Далека, приватний сектор, бульвар Вишневецького 1, 3, 4, 5, 6 А, по вулиці Володимира Великого 3, 4, 6, 6 А та по вулиці Симоненка. Причина вимкнення електроенергії – проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лиса. Вісімнадцять студентів з Маріупольського будівельного коледжу сьогодні презентуватимуть відео про Західну Україну очима студентів зі Сходу, які протягом тижня вчились знімати і монтувати це відео. Це відбудеться сьогодні о 10-й годині у технічному коледжі під час програми «Малих грантів громадської дипломатії посольства Сполучених Штатів Америки в Україні». Благодійний фонд «Частинка добра» спільно із технічним коледжем Тернопільського національного технічного університету виграли освітній проєкт «У єдності майбутнє України». Студенти приїхали до Тернополя 5 червня і до цього часу вчилися відеомонтажу. Сьогодні наші команди презентуватимуть 5 відеороликів, які вони знімали протягом усього тижня. Це ролики на різні теми. Вони обирали методом жеребкування ці теми. Ну, наприклад, такі як «Разом нас багато», у єдності майбутнє України», щоб подолати стереотипи про Західну та Східну Україну. Вони проходили навчання. Для них були як теоретичні, так і практичні курси, читали наші викладачі технічного коледжу. Окрім того, з ними працював практичний психолог, який проводив з ними тренінги на різні теми. Тому що ці діти з Маріуполя, вони знаходяться десь за 10 кілометрів від зони розташування бойових дій. У єдності «Майбутнє України» соціальний проект спрямований на допомогу і сприяння розвитку молоді, яка проживає на території України, де ведуться бойові дії. У Борщові розпочали вишивати сорочку для політв'язня Володимира Балуха. Дві майстрині гільдії народних умільців «Перлина» відгукнулись на лист військово-полоненого кримчанина, який четвертий рік перебуває в російській колонії. Як вишивають сорочку, бачила Діана Ярошенко. Наші колеги з Латвії, Тетяна Лазда, це товариство підтримки українців у Латвії, і вони переписуються з політв'язнями. І коли я розказувала про День всесвітньої вишиванки, дуже написав листа такого, ну, що дуже він це любить свято, і що в нього були дві вишиванки, які в нього пропали на етапі. І просто вона тоді звернулася до майстрів, в тому числі до нас, чи ми могли би таку вишиванку вишити. Господи Ісусе Христе, Боже наш, споглянь на небесних висот і благослови сорочкою цю, щоб вона була в збройній силі Твоїй благодаті і благодаті допомоги. Майстриня Тетяна Дяківнич вишиває верхню частину сорочки, верхні погрудки. Це буде сорочка в сучасному стилі, така осучаснена, не під старовину, хоч узор ми вибрали старовинний. От зараз я вишиваю от центр сорочки. Тут дала соловіні вічка, що один рядочок залишився мені, щоб тут розрізалося, щоб воно делікатно лежало на тілі. Майстриня Уляна Яремій почала вишивати рукав. Рукав не буде отакий вільний, а буде зібраний на манжет. І тому так буде не гарно, якщо зібрати отаку широку частину. І так ми так придумали, що ми звужимо манжет, щоб був такий самий орнамент, як на стійці біля шиї. Завідувачка методичного відділу Борщівського краєзнавчого музею Наталія Николин каже, відшиватимуть візерунки з музейної сорочки 1930-х років. Сорочка, яку ми беремо за зразок, це сорочка активіста, патріота, борщів'янина. Народився він, правда, в селі Сапогів, але проживав тут і в 20-30-х роках був надзвичайно активною молодою людиною. Степан Фещук. За словами майстрині Тетяни Яківнич, сорочку Володимиру Балуху вишують до 26 червня. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.
Володимир Балух – приватний підприємець з Криму. У грудні 2016 року чоловіка затримали за незаконне зберігання боєприпасів. У серпні 2017-го його засудили до понад 3 років позбавлення волі. Потім Російська Федеральна служба безпеки порушила проти Володимира Балуха кримінальну справу за звинуваченням у побитті начальника ізолятора тимчасового тримання у селищі Роздольне Валерія Ткаченка. 5 липня 2018 року його засудили ще на 5 років. Зараз він перебуває у колонії міста Торжок Тверської області у Росії, розповіла майстриня Тетяна Дяківнич. Громадська організація «Гільдія народних умільців Перлина», створена у 2017 році, займається організацією всеукраїнських патріотичних акцій. У Тернополі відкрили пам'ятник Святому Роху. Його розмістили на території інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Як це було, дивіться далі. Зараз ми знаходимося на території інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої медичної допомоги. Тут відкрили пам'ятник Святому Роху. Святий Рох – покровитель інфекційних хворих і захисник від епідемій. Що за найбоже народу? Ініціатор створення пам'ятника, завідувач кафедри медичного університету Михайло Андрейчин, розповідає про постать Святого Роха. Йому присвячено багато пам'ятників. Його ім'я носять лікарні, сиротинці, благодійницькі заклади. От, про нього часто згадують. Тому ми і вирішили саме Святого Роха от тут, на цьому монументі представити. Святий Рох також шанований в Україні і на Тернопільщині. Було ряд пам'ятників, лишилось лише декілька. Автор пам'ятника, скульптор Олесь Маляр, розповів, що виготовив його за півроку. Ліпив я його з глини, потім перевів в бетон. Ескіз зайняв певний період. Олесь Маляр розповідає, чому біля пам'ятника Святого Роха зображена собака. Він допомагав хворим, а потім сам заразився і, щоб не заражати інших, пішов в пустелю, там вмирав. І собака підбігла до цього дороха, вже вмираючого, і подала йому кусочок хліба. На відкритті був і Марко Сімкін, який жив в Італії. Каже, в Європі знають Святого Роха. Відкриття цього пам'ятника – це є шана, в першу чергу, не святому, без сумніву, але найбільше лікарям, які роблять величезну справу, значить, рятують нас. Знаю, що в Європі від чуми, від холєри вимирали цілі міста. Ця пошесть зупинена, і ви знаєте, що в Італії його дуже шанують, цього Святого Роху. Максим Ковальчук, Олег Рибін, новини. Пам'ятник виготовили за кошти спонсора. Ініціатор створення скульптури Михайло Андрейчин не назвав суму коштів, яку на це витратили. Це всі новини. Гарного дня. На все добре.